Peugeot 5008. Новинка этого лета. К нам на рынок поставляются автомобили с дизельными моторами в двух степенях форсировки, на 150 лошадиных сил и на 180. И как раз за рулем более мощной версии я сейчас и нахожусь. Что ж, достаточно бодро едет автомобиль, и здесь во многом заслуга ассистирующего ему двигателю, собственно, автомата. Это восьмиступенчатая автоматическая коробка iSyn классической конструкции, то есть гидромеханика. И в тандеме двигателя и коробки чувствуется хорошая слаженная работа. Это, в принципе, позволяет ехать, ну, при желании динамично, при желании более размеренно. Кстати, здесь у нас есть несколько режимов движения, но они призваны больше помогать вне дорог, но, конечно же, на легком бездорожье, потому что 5008, как и его младший брат 3008, он переднеприводный, но, опять же, вне дорог, на каких-то не самых тяжелых участках, система грипп-контроль, она выручает, она может служить подспорьем, если вдруг где-то чувствуете себя не очень уверенно. Ну, например, на каменистой какой-то местности, там, на проселочной дороге или же в песке. Здесь есть спорт-режим, который активируется отдельной кнопкой. И что интересно, в нем автомобиль становится немножечко злее, несмотря на то, что это вполне такой себе семейный кроссовер минивэн. Он, напомню, семиместный. Но если вдруг глава семейства один за рулем и хочется немного побыстрее поехать, то 5008 может предоставить такую возможность. Peugeot 5008, я вважаю, що він і просторий, і, як завжди, комфортний, тому що останні моделі Peugeot, особливо кросовери, вони справді дуже непогано справляються з нашими поганими шляхами. У той час з цих поганих шляхів можна навіть на передньоприводному автомобілі з'їхати з дороги і, ну, покататися трошки по лісу. Далеко, звичайно, не заїдеш, але якщо з розумом, то, в принципі, цього цілком достатньо, аби поїхати з родиною на пікнік. Якщо в цілому казати, то шумоізоляція, напевно, із всіх цих машин, я вважаю, одна з найкращих. Динаміки вистачає з головою, і при цьому витрати дуже і дуже приємні. Величезна його перевага над усіма представленими автомобілями – це салон. Такий інтер'єр салону футуристичний, технологічний якийсь, він відрізняє його від усіх. Лише за цей один салон можна полюбити цей автомобіль. Інтер'єр можна порівняти там з космічним кораблем, з літаком, да будь-чим. Тобто, дійсно, там, якщо взяти BMW, сідаючи в BMW, ми розуміємо, що ми там побачимо. Сідаючи в французьку нову машину, ми не розуміємо, ми не знаємо, що ми там побачимо. Там можуть бути якісь, дійсно, з літака якісь прилади, якісь кнопки, ще щось, якісь системи, які жодного разу ми не бачили в автомобілях. Це все про французькі машини. Автомобіль – сюрприз. Так, дійсно, в автомобілі є різнокольорова підсвітка інтер'єру, є навіть освіжувач повітря з різними ароматами. Ну, а такі речі, як Apple CarPlay чи Android Auto, це вже для такого автомобіля такого класу є доволі стандартною штукою. Дуже добре попрацювали над якістю підгонки матеріалів. Тобто, коли їдеш дійсно не дуже добрими шляхами, то саме тут і такий фактор, як підгонка матеріалів, грає високу роль, а жодного звуку цей автомобіль не видає. Прекрасний дволітровий турбодизель. Знову ж таки, один з найкращих у світі. Двигун отримав багато нагород за свою якість, за якість своєї роботи. І нова восьмиступенева коробка передач. До речі, це вперше, коли у французькому автомобілі я бачу стільки передач у коробці. І працює вона прекрасно і дозволяє заощаджувати пальне.